Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Задля зміцнення безпеки дорожнього руху з 14 квітня на Тернопільщині триває операція «Автобус-2012». Її мета – попередити аварійність на пасажирському транспорті, дисциплінувати водіїв і покращити технічну готовність автобусів. Операцію «Автобус» працівники Державтоінспекції проводять щорічно. Цього року вона триватиме до 5 червня. Транспортна дисципліна водіїв та технічний стан автобусів залишає бажати кращого, кажуть в обласному управлінні ДАІ. Адже від початку операції «Автобус-2012» з 14 квітня порушників було зафіксовано чимало. На жаль, на сьогоднішній день статистичні дані говорять на те, що не все так добре з транспортною дисципліною водіїв. Працівниками Державтоінспекції, які, до речі, працюють спільно з працівниками Укравтотрансінспекції, вже зафіксовано, задокументовано понад 500 порушень правил дорожнього руху, які допустили водії автобусів та мікроавтобусів. І навіть в тому числі є один випадок керування водієм мікроавтобуса в стані алкогольного сп'яніння. Під час проведення операції «Автобус» працівники Державтоінспекції часто фіксували такі порушення, як перевищення встановленої швидкості руху, перевезення пасажирів понад встановлену норму, порушення правил зупинки і стоянки, керування автобусом без ліцензії, відхилення від маршруту, перевезення пасажирів на маршруті протяжністю понад 500 кілометрів одним водієм та інші. Часто водії порушують правила перевезення організованих груп дітей. Як приклад, минулого понеділка перевізник з Івано-Франківської області перевозив не тільки понад встановлену кількість дітей в неприспособленому автобусі, тобто мав 7 сидячих місць, а перевозив 11 дітей, і не мав жодного документу, який би дозволяв здійснювати такі перевезення. Тобто з благими намірами він під дітей, скажімо, наражав на серйозну небезпеку. У суботу, 2 червня, напередодні Зелених свят, Тернопіль знову ярмаркуватиме. Цьогоріч вже вп'яте. Почнуться торги традиційно о 9 годині ранку у кількох мікрорайонах міста. На перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький. Організатори обіцяють широкий вибір продукції, ціни від виробників та частування і запрошують всіх охочих. Сільськогосподарські ярмарки відбуваються у кожному районі Тернопільщини щотижнем. В обласному центрі з початку року їх встигли провести 4. По одному у лютому та березні, ще 2 у квітні перед Великоднем. На останньому з них вторгували найбільше – понад 3,5 мільйона гривень. Разом за всі 4 рази виробники продали продукції на понад 10 мільйонів гривень. Не бракуватиме товару і на 5-му ярмарку, який відбудеться у Тернополі у суботу 2 червня, розповідає Андрій Хома. Тернополяни зможуть купити крупи, борошно, цукор, м'ясо, овочі, зерно, ковбасні вироби та молокопродукти. Усе за цінами від виробників, тобто на 10-20% дешевше, ніж на ринках. Ячмінна крупа беремо 3,50, 3,80, у нас буде 2,50, в магазинах, в торговельній мережі 2,90, 2,50. Різниця є, відчуваєте. І так само по інших. Борошно на ринку 3,20, 3,40 в торговельній мережі, у нас ціна буде 2,80 за кілограм. Цукор будемо по 5,50 реалізовувати. М'ясо яловичини 26-27 на кості на базарі, в нас по 25 буде, поля 55-50. Гречку, каже Андрій Хома, продаватимуть не по 10 гривень за кілограм, як на ринку, а по 8. Попри широкий асортимент на ярмарку, буде менше яблук та риби, ніж зазвичай. Запасів цих фруктів на початку літа небагато, та й до наступного урожаю недалеко. Що ж до риби, то її через нерест зараз ловлять менше. Натомість планують продавати полуницю. Участь у ярмарку візьмуть усі райони Тернопільщини. Подарунки з таких торгів отримують понад 300 малозабезпечених самотніх тернополян. Для них сформують продуктові пакети. Набір 12-13 кілограм, це 2 кілограми крупа або пшенична, або кукурузяна, 2 кілограми гречана, борошно, ковбаса, шинка, цукор, олія, оце входить в пакет. Є ще другий вид, таке саме майже, от, там ще ми додаємо, хто не має там
олії, бере сир твердий. Ярмарок буде традиційно на перехресті вулиць Дружби Миру, на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на майданчику ринку Галицький. На кожному майданчику покупців частуватимуть борщем, рибною юшкою чи котлетами. І хоча догодити усім важко, скарги лише допомагають робити кожні наступні торги кращими, кажуть в управлінні агропромрозвитку Тернопільської облдержадміністрації. Наступні ярмарки у місті будуть до Дня Конституції в кінці червня та до Дня Незалежності України у серпні. Восени торги традиційно проводитимуть двічі на місяць. Масових харчових отруєнь на Тернопільщині цього року не зареєстровано, та в Україні вони вже є, а літо ж тільки починається, кажуть в обласній санепідстанції. Відтак застерігають бути обережними. Мити руки та продукти харчування, зберігати їжу в холодильнику, уникати швидкопсувних продуктів. Правила профілактики харчових отруєнь незмінні і особливо актуальні влітку. Далі – поради медиків про те, від чого варто утриматись та що краще їсти у спеку. Ретельно мити руки медики радять незалежно від пори року. Проте влітку це варто робити ще частіше. Спека, кажуть у Тернопільській обласній санепідемстанції, для бактерій – друг. Спека сприяє розвитку мікроорганізмів, тобто росту різних, в тому числі і хворобливих. Це перше питання. Друге питання. В літній період ми споживаємо дуже багато рідини, щоб скомпенсувати те, що ми втрачаємо разом з потом. А люба рідина, вона розбавляє шлунковий сік. Шлунковий сік є бар'єром на шляху мікроорганізмів, любих мікроорганізмів в наш організм, для того, щоб, і в тому числі в першу чергу хворобливих. Особливо добре треба мити продукти – овочі, фрукти, ягоди, деякі з них незайвим буде й ошпарити. Що ж до вже готових страв, влітку вони псуються значно швидше. Таку їжу потрібно зберігати у холодильнику, проте окремо від сирих продуктів. Подбати про власне здоров'я медики рекомендують ще біля прилавків магазинів. Уважно дивитись на терміни придатності, особливо швидкопсувних продуктів. Молокопродукти, м'ясо, риба повинні зберігатись у холодильних камерах за відповідної температури. Лікарі вкотре застерігають – стихійні ринки – це небезпечно, а до походів на природу має бути особлива увага. Напівфабрикати слід приготувати одразу. М'ясні вироби чи рибу підсмажити та якнайшвидше з'їсти. Воду також слід взяти з собою, не покладаючись на невідомі джерела. Напої, особливо солодкі, обов'язково мають бути у прозорих пляшках. Уважно треба слідкувати, щоб всередину не потрапила бджола. Її укус при спробі напитись може завершитись смертю, застерігають лікарі. Літо – пора масових святкувань. Про якість продуктів та страв, якими частуватимуть гостей, варто подбати особливо ретельно. У спеку слід утриматись від салатів, заправлених майонезами. Термін їх зберігання невеликий. До того ж, чим дрібніше нарізані продукти, що входять до салату, тим швидше він псується. Якщо це, допустимо, на якомусь ювілеї чи на якомусь весіллі, то салати мають зберігатися не більше 1,5-2 години, якщо це дотримається відповідні температурні умови. Якщо це рибна продукція, так само споживається безпосередньо або м'ясна продукція, щоб вони не залишалися. Якщо залишається щось на другий день, обов'язково таку продукцію треба давати їй термічну обробку додаткову, тому що, знову ж таки, можуть виникати якісь неприємні потім наслідки для населення. У спекотну погоду медики радять їсти тільки свіжоприготовані страви. Проте невеликими порціями, щоб не перевантажувати шлунок. А також пити багато води. А от вживання алкоголю, кажуть, варто обмежити. Продовжуємо випуск. Тернопільщина – базовий регіон об'єднаної опозиції. Про це сьогодні заявив народний депутат України, лідер партії «Фронт змін» Арсеній Яценюк. На Тернопільщині Арсеній Яценюк та Микола Томенко представляли програму дій об'єднаної опозиції. Процес виборів 2012 року буде мати тільки два кольори – чорний і білий. Все інше, що буде передбачати треті сили чи псевдоопозиційні проекти, вони все рівно будуть працювати на президента Януковича. Друге, що стосується переговорів. Переговори повинні бути завжди. А от торгів в політиці не буде. Ми не торгуємося за місця, ми не торгуємося за мандати. І з такими пропозиціями до нас нема чого звертатися. А от з пропозицією дійсно підтримати ідеологію об'єднаної опозиції, піти і працювати разом, як їздити по селам, як ми їздимо з Миколою Володимировичем, і переконувати людей, слухайте, людям треба віру відновити. До обговорення програми об'єднаної опозиції планують максимально залучити суспільство. Тому ми орієнтуємо на те, щоб таке обговорення були залучені і науковці місцеві, і фахівці, і експерти. І, очевидно, ми передбачаємо, що на момент проведення з'їзду, який затвердить список об'єднаної опозиції і кандидатів в округах,
ми мали вже документ, який не ми написали, а суспільство погодило. Міжнародний день захисту прав дітей, який світ відзначатиме у п'ятницю 1 червня, у Тернополі мене цікаво і з користю, запевняє міська влада. Для дітей насамперед соціально незахищених категорій готують чимало пізнавально-розважальних заходів. У старому парку діти розмалюють бронетехніку, а дитяча лікарня отримає обладнання. Докладно заходи проанонсували журналістам. Серед традиційних для 1 червня – акція «Діти мають права». Це будуть різноманітні ігротеки на центральному майдані, будуть конкурси розваги для дітей, після того буде святкова вистава для дітей, які будуть приймати участь як в конкурсі, так і дітей, які поз'їжджаються зі всієї області до нас на цю акцію. Будуть в рамках цієї акції ще проведені підсумки конкурсу національного костюму «Мені сорочку мати вишивала». Також діти, які приймали участь у цьому конкурсі, отримають нагороду і будуть відзначені. У будинок «Малятка» відвезуть зібрані впродовж року волонтерами памперси і засоби гігієни. Актори Тернопільського академічного театру «Актори і ляльки» покажуть там для малечі спектакль. А для 800 тернопільських дітей цирк «Кобзов» 1 червня дасть безкоштовну виставу. У старому ж парку діти розмалюють бронетехніку. Самі діти вийшли з ініціативою врешті-решт завершити, коли дорослі не хочуть цього робити, демілітаризацію нашого міста. І вони вирішили розмалювати квіточками, своїми малюнками, ескізами, які самі підготовили. І саме 1 червня всю бронетехніку, яка ще залишилась в нашому місті. Бронетехніку у старому парку, каже міська влада, вже готують для розмальовування. Діти почнуть прикрашати її малюнками 1 червня о 10-й годині. А загалом заходи до Міжнародного дня захисту прав дітей охоплять весь Тернопіль і матимуть також практичне спрямування на майбутнє. В українському домі виставка до Дня захисту дітей 1 числа, в українському домі пізнавально-розважальна програма «Сміхаються діти, сміхається світ». Конкурс дитячих малюнків в Кутківцях, в Пронятине і в бібліотеці 4-й «Країна дитинства». Ми зробимо передачу міській дитячій лікарні паралектового обладнання, яке дав на прохання головного лікаря лікарні. Це буде апарат низькочастотної електротерапії і апарат для ОВЧ-терапії, який ми змогли придбати з допомогою тих людей, хто відгукнулися на наше звернення. А в ніч із 2 на 3 червня всіх охочих віком від 13 до 19 років запрошують потрапити у казку. У Збереському замку пластуни проведуть теренову гру «Ніч вогнів». Під час квесту можна буде взяти участь у грі реконструкційного типу, зокрема, визволити принца та принцесу і врятувати королівство. Організатори теренової гри – реферантура пластового табору «Середземські вогні» та національний заповідник «Замки Тернопілля» запрошують до участі не лише пластунів, і пластунок, а й усіх охочих. У ніч з 2 на 3 червня усіх, хто приїде у Збараський замок, чекає казка, в якій усе буде справжнім. Ворожка, лицар, розбійники, замкова темниця, викрадені принц та принцеса. Кожен охочий зможе врятувати королівство та побачити феєричне вогняне шоу. Суть того заходу полягає у відтворенні казкового сюжету, згідно з яким принца і принцесу викрадають, скарби заховані в замку, і учасники цього квесту по пластуму – це теренова гра, більш зрозуміліше для інших – це квест, мають віднайти принца-принцесу, перемогти розбійників і знайти заховані скарби. «Ніч вогнів» включає екскурсію замком, пластову ватру та теренову гру реконструкційного типу. «Серед ночі буде, скажімо так, феєрична нічна теренова гра, нічний квест разом із, із використанням також смолоскипів. Ви собі можете уявити нічний замок, смолоскипи, призамкова територія, парк і цей учасник, який намагається визволити принца-принцесу, розбійники з мечами, також в обладунках або відповідно в таких накидках середньовічного стилю. І я вважаю, що це має бути цікаво. Взяти участь у квесті «Ніч вогнів» зможуть не лише пластуни, а й всі охочі віком від 13 до 19 років.
Участь у грі вартує 15 гривень. Там враховані вже витрати на харчування, яке буде з вечора і зранку, а також витратні матеріали. Ми ж мусимо організувати і костюми, і фаєр-шоу, і також цей різноманітний реманент для самого заходу. Я думаю, що це не є велика ціна. А стосовно добирання до збережжя є самостійним. Почнеться теренова гра «Ніч вогнів» у Збаразькому замку о 17 годині 2 червня. Докладніше про квест можна дізнатися на пластовому порталі, а також на сайті Національного заповідника «Замки Тернопілля». На цьому у провінційних вістях все. Далі на каналі ТВ4 на вас чекає ще чимало цікавого, зокрема, прогноз тернопільської погоди, тож не перемикайте. Зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.